Вітаємо! Ми з України, і це подкаст «Переможеньки» від фактчекінгового проєкту «Вокщек» про наші перемоги воєнного часу. Сьогодні знову починаємо із підтримки України від зарубіжних партнерів. Бундестаг Німеччини проголосував за надання Україні важкого озброєння. Йдеться про зенітні танки «Гепард». Голосуванню передували майже 70-хвилинні дебати. Рішення надати Україні важке озброєння підтримали 586 депутатів. 100 висловилися проти, 7 утрималися. Нагадаємо, два дні тому, 26 квітня, Німеччина оголосила про наміри розпочати надання Україні важких озброєнь. Крім того, Німеччина, яка раніше блокувала будь-які санкції проти російського Сбербанку, тепер готова розглянути їх у 6-му санкційному пакеті проти РФ. А Джо Байден попросить у Конгресу виділити 33 мільярди доларів для підтримки України. До пакету допомоги входять більше артилерії, бронетехніки, а також протитанкових ракет та зенітних комплексів, допомога у нарощуванні можливостей України ведення кібервійни, більше обміну розвідувальними даними, підтримка у виробництві боєприпасів, допомога у знешкодженні мін та інших вибухових речовин, а також у захисті України від хімічних, біологічних та брудних бомб. Подальше нарощування присутності США на східному фланзі НАТО. Більше того, Байден має надіслати пропозицію до Конгресу щодо всеосяжного законодавчого пакета, який дозволить уряду Сполучених Штатів використовувати вилучені у російських олігархів активів для компенсації Україні. Також радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що Україна захищатиме себе в будь-який спосіб, зокрема завдаючи ударів по складах і базах на території Росії. І США це право підтримує. Щодо іншої підтримки та допомоги, то Нижня палата парламенту Канади, Палата громад, 27 квітня одноголосно ухвалила постанову, якою визнала дії Росії під час вторгнення в Україну геноцидом. Нідерланди надішлють в Україну групу експертів для збору доказів про військові злочини РФ, а у Болгарії будуть ремонтувати українську військову техніку. Щодня нову і нову підтримку ми отримуємо не лише від країн-партнерів, а й від міжнародних компаній та організацій. Так, аукціонний будинок Крістіс проведе серію торгів на підтримку гуманітарних ініціатив в Україні та проєктів, які займаються збереженням культурної спадщини країни. А журнал «Тайм» створив нову обкладинку з Зеленським. А значить, українська тема продовжує бути найбільш обговорюваною у світі, якби Росія цього не хотіла. В унісон із всеосяжною підтримкою України триває і задушення економіки Росії. Власник брендів Reserved, Crop і Sensei продасть бізнес у Росії. Провідний світовий автодилер Inchcape йде з Росії, бізнес продадуть місцевому керівництву. До речі, «Економічна правда» повідомила сьогодні, що за підсумками першого кварталу 2022 року зростання цін на вживані авто в Росії становить від 20 до майже 50%, а за останні 12 місяців – від 39 до 75%. І навіть тютюнові компанії виходять з Росії. Imperial Brands позбавилася російських активів. А для російських панянок тепер лише природна краса. Французько-американська косметична компанія Coty оголосила про припинення своєї діяльності на Росії. Coty виробляє та продає продукцію під 80 брендами, зокрема Max Factor, Rimmel та CoverGirl. Раніше ми повідомляли, що головний виробник ботоксу теж пішов із Ерефії. Ну і звісно, наші захисники продовжують мочити орків та знищувати російську техніку. За 28 квітня лише оперативно-тактичне угрупування «Схід», що протистоїть ворогу на сході України, знищили 42 орків, 3 танки, 3 бронемашини, 1 артилерійську установку та 2 безпілотники. Сили оборони України відновили контроль над населеним пунктом Кутузівка Харківської області, а на півдні України військові знищили ворожі склади боєприпасів та відбили низку атак. Ворога вкрай деморалізовано. Російські офіцери почали розстрілювати своїх солдат, щоб змусити їх наступати на Україну, кажуть в СБУ. Також сьогодні відбувся черговий обмін полоненими. Звільнили з російського полону 45 наших людей, 13 офіцерів та 20 солдатів, з яких 5 поранені і 12
від наших цивільних. Відновлюється і наша економіка. Україна вилучила російські та білоруські судна та передала на зберігання до адміністрації морських портів України. Питання щодо їх націоналізації розглядатимуть компетентні органи. А частку мігрантів та внутрішньо переміщених осіб, що повернулися додому, оцінюють вже у 25%. Такі новини. І з вірою у всі сили оборони України. Бажаємо вам тихої та спокійної ночі. Почуємось.